законопроєкті про мобілізацію подано чи не найбільше правок за всю історію, а це понад 4 тисячі, які треба виправити для якнайшвидшого розгляду документу. Наразі над цим активно працює парламентський комітет з нацбезпеки, йдеться на сайті парламенту. Всі подані пропозиції згрупували за 16 блоками. Зараз ухвалюється рішення за основу, а далі проведе роботу секретаріату, оскільки є багато поправок, які повторюються. Додамо, що розгляд законопроекту може затягнутися на тижні, якщо кожен нардеп поставить свою правку на голосування. Про перспективи ухвалення законопроекту про мобілізацію поговоримо з Єгором Чернивим, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, головою постійної делегації України в НАТО. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, Єгоре. Отже, понад 4 тисячі правок мають розглянути депутати в рамках закону про мобілізацію, як я вже сказав. Скільки вже опрацювали і чи є серед них надважливі, а не технічні для затягування часу? Саме через те, що кількість правок більше 4 тисяч, ми зараз розглядаємо концептуально по блоку, на 16 блоків ми розбили саме тематику цих правок. Не конкретно якусь правку, а тематику правок, які стосуються різних частин цього законопроекту. Сьогодні ми завершили ось цей поблоковий розгляд. Далі ця інформація буде передана, вже передана секретаріату комітету, який за погодженням ось цих концептуальних позицій буде сортирувати правки, які підходять чи не підходять, згідно з цим ставити, чи враховані вони, чи не враховані. Я думаю, що це займе деякий час, декілька днів, і далі ми повернемося вже в комітет голосувати по самим правкам. Це займе також деякий час, але вже буде, в принципі, зрозуміло, яким чином буде рухатися цей законопроект, тому що ми мали на нашому комітеті і Міністерство оборони, і інші міністерства, які висловили свої позиції, ми їх почули, і далі вже будемо більш конкретно приймати рішення по правках. Пане Ігоре, а на який час може розтягнутися от розгляд правок? Чи все йде за графіком і комітет своєчасно подасть законопроект на друге голосування? Ну, тут немає якогось регламенту розгляду, тут все залежить від того, яка кількість правок. У нас є закони, які містять 10, 15, 20 правок між першим та другим читанням. Є ось як 4 тисячі, тому я сподіваюся, що за наступний тиждень ми зможемо все ж таки розглянути його в комітеті для того, щоб рекомендувати його вже сесійній залі для голосування. А які норми вже прибрали законопроєкту, які, на вашу думку, порушують права українців? Комітет не прибирає норми. Комітет голосує за ті правки, врахувати їх чи підтримати або відхилити ці правки. Але все одно це рекомендаційний характер носить, і це виноситься цей документ в зал, там, де вже будуть голосуватися за ті чи інші поправки, і фінально буде прийматися рішення по конкретним статтям. Але для прикладу приведу наступні. Є досить, я думаю, що спірні, які визивали дуже багато питань в суспільстві. Наприклад, блокування рахунків ухилянтам. На сьогоднішній день комітет вирішив відхилити правки, що стосуються відхилити цю норму і підтримати правки, що стосуються якраз таки відхилення цієї норми. Тобто комітет рекомендує, буде рекомендувати Верховній Раді якраз таки не приймати цю норму в залі. Але все одно останнє слово буде за Верховною Радою, за сесійною залою. А згідно з документом, чи треба буде чоловікам призовного віку мати з собою військовий квиток? І як взагалі має проходити процедура вручення повістки? Є механізм, по якому зараз вручаються повістки. До нього додаються зараз, знову ж таки, поки що спірне питання щодо, наприклад,
електронного кабінету військовослужбовця або військовозобов'язаного, навіть не військовослужбовця. Тобто ідея в тому, щоб прибрати ТЦК з вулиць, але надати людям можливість спілкуватися з ТЦК, якщо він хоче, він може прийти до самого ТЦК і поновити свої дані, може прийти в ЦНАП, поновити свої дані, або через електронний кабінет. І далі вже обирається самим ТЦК, яким чином вони будуть надсилати інформацію чи повістки до людини. Але знову ж таки, поки що це рішення не прийнято, щоб застосувати цей електронний кабінет. Ми наполягаємо на те, щоб це було право, а не обов'язок людей реєструвати цей електронний кабінет. Тобто, щоб у них було право вибору. Хочуть вони прийти до ТЦК, опановити свої дані, вони можуть це зробити так. Хочуть через електронний кабінет, вони можуть це зробити через електронний кабінет. Фінальне рішення, знову ж таки, буде за сесійною залою. А коли запрацюють оці електронні кабінети? Коли ця система буде введена? Гарне питання. Ми також його задавали Міністерству оборони. Вони обіцяють, що найближчими місяцями воно може бути створено. І тут також є певна колізія, тому що ми не можемо зобов'язувати людей. Ми можемо зобов'язувати людей в законопроєкті поновити свої дані, але робити це через електронний кабінет, який ще не запрацює. Такого точно не може бути. Тому, власне, і йде зараз обговорення, чи потрібно залишати в цій редакції законопроекту, чи окремо його приймати, коли буде готовий вже цей електронний кабінет з боку Міністерства оборони. Пане Ігоре, а щодо виїзду за кордон, заборони виїзду за кордон, яка позиція комітету з цього питання? В принципі, це регулюється іншим законопроектом, іншим законом про воєнний стан, і тут нічого не змінюється. Тобто ті військовозобов'язані, які зараз підпадають під критерії військовозобов'язаних, і далі не матимуть права виїзду за кордон. А щодо відстрочки і бронювання, яка буде тепер процедура? Відстрочка та бронювання мають дуже багато складових, тому що там є дуже багато людей, які підпадають, категорії людей, які підпадають під, наприклад, відстрочку від мобілізації. І тут, починаючи від тих, хто має трьох і більше дітей, хто має ступінь інвалідності, ну і так далі. Там дуже великий перелік. Що стосується бронювання, ми, наприклад, виводимо з тих, з категорії тих, хто не підлягає мобілізації, переводимо в бронювання. Є пропозиції, це Національна поліція, це прокуратура, ДБР, тобто всі силові структури, плюс бронювання тільки 50% державних службовців категорії Б та В, чого раніше також не було, було заброньовані майже всі. Тобто там є суттєві зміни щодо бронювання певних категорій громадян. А щодо тих, хто отримає відстрочку, чи буде проводитися більш ретельне таке, більш ретельні перевірки, тому що пам'ятаєте, коли деякі люди намагалися виїхати за кордон, вони і підробляли документи, і робили фіктивні, і шлюби, і таке інше. От, чи буде проводитися більш ретельна перевірка таких людей? Ну, по-перше, як я і казав, в цьому законі міститься норма про актуалізацію своїх даних. І актуалізація своїх даних – це як обов'язок. Протягом 60 днів після вступу цього закону в дію людина має поновити свої дані в ТЦК. Тобто це означає або знову надати документи, які містять причини для відстрочки, або просто поновити свої дані, тому що останній раз вони поновлялися, може, навіть десятки років, якщо не роки тому. По відстрочці є також певні категорії, наприклад, обмежено по здоров'ю, там також є пункт, в якому можна, який зобов'язує
пройти ВЛК протягом декількох місяців. Зараз ми також дискутуємо, скільки місяців потрібно для того, щоб пройти ВЛК, наприклад, обмежено придатним заново. Пане Ігоре, а щодо норми ненадання консульських послуг за кордоном тим, хто ухиляється від мобілізації, що буде з цим? Знову ж таки, це буде вирішувати сесійна зала. Ми розглядали цю норму. По цій нормі є також питання, тому що, по-перше, як пояснює це Міністерство оборони, їм це потрібно для того, щоб зрозуміти, скільки людей знаходиться за кордоном. Тобто це питання, щоб людина стала на облік, на військовий облік, перш за все. Друге, чесно кажучи, особисто я не вірю в те, що обмеження в консульських послугах буде якимось мати якийсь дієвий ефект. Чесно кажучи, повернути людей з-за кордону через обмеження консульських послуг, мені здається, не дуже ефективним. А більше вони, мабуть, що і не будуть звертатися, просто не будуть звертатися до дипломатичних установ наших. Тому це також під питанням, але, скоріш за все, цей пункт буде скасовано. Пане Ігоре, а щодо зменшення призовного віку, яка ситуація? На сьогодні це зменшення до 25 років. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Нагадаю, це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в НАТО.